Тож, доброго дня. Сьогоднішнє відео можна було б назвати «Мілі 5-ї серії не запускається». Тобто не працює жоден з деталей в цій кавомашині. Це просто жах. Давайте дивитись. Натискаємо готування еспресо. Кавомашина пише, що щось стається, але нічого не стається. Дивіться, навіть пише попереднє заварювання, як звичайна працююча кавомашина. Подача напою. Жах. Що робити? А як на диво, в цій кавомашині є така цікава річ. Називається вона демо-режим. Дякуємо компанії Мілі за цю функцію. Тільки, щоб всі про це знали. Заходимо в установки. Обираємо торгівля, і там є пункт демо-режим. Натискаємо ОК, і написано, що він активований. Щоб ми його виключили, набираємо вимкнути, і треба натиснути ОК, потримати 4 секунди. Так само він вмикається. Демо-режим активований, привод нагрівається. Ну, тут була тільки що помилка. Деактивований. А, чи то я не так прочитав. Да. Ну, коротше, ми його вимкнули. І тепер наш прилад знову працює як треба. Натискаємо еспресо. І всі функції пішли працювати. І трохи розповім про цю модельку, про п'яту серію. Загалом багато хто питає, чим же вона від шостої та й відмінна. І чи може краще придбати цю модель. Різниця між п'ятою і шостою разом десь рази в два, насправді, то, якщо нову брати. На бушну, звичайно, не так, але тут питання, чи свіжішу взяти, чи більш старшу. Дивимося, як готує кавоварка, яка стояла, я не знаю, на вітринці місяця 4. Щоб ви просто бачили. Оця машинка готує так само круто, як і шоста серія Мільки, і, в принципі, як Баріста. Ну, єдине, що в Барісті, звичайно, бункер з автоперемиканням на два типу зерна, а тут цього нема. Внутрішня конструкція ідентична шостій серії Мілі. Єдине, що тут трохи задушено меню і налаштування все ж таки. Дивимося, що в нас є. Чотири швидкі напої, які можна міняти, і певне подвійні чашки. Не? Ну, будемо вважати так. Так. Це, що я тут бачу, це менюшка. Подивимося, що тут є в нас. Додаткові напої. Ну, супер. Ристретто, кавалунго, лате гаряче молоком, піна, мелена і кавник. Чесно кажучи, це меню аналогічно варіанті і пешену, пасіоне то, то, по суті, десь 12 напоїв. І кавник – це велика чашка легкої кави. Це якщо ви ставите собі під носик заварничок, натискаєте, і кавомашинка нас, допустимо, баріста наче робить 3 кави американо і додає вам кавничок. Я думаю, ця буде робити плюс-мінус так само. Так, напої. Ну, скажімо так, середній рівень. Профіля. Заходимо. Можна ставити декілька профілів. Це декілька налаштуванів напоїв на декількох людей. Гарно тут все є, це додатковий плюс. На, допустим, Passion Varianza, наче такого немає. Але можу помилятись, дайте, та ні, наче немає. Ну, так, ну, це відмітили, супер. Догляд, ну, там 100% всі чищення стандартні, таблетки, декальцинація, чищення молочної системи. Ну, це є на всіх кавоварках, це ніякий не плюс. І параметр. Це налаштування стандартних напоїв. Ну, цих чотирьох, що тут світяться у нас на дисплеї. Зараз подивимося, чи можна їм переназначення робити. Так, то та еспресо. Ні, можна просто перепрограмувати. І, до речі, є попереднє заварювання. То супер. Це попереднє заварювання, в принципі, аналог передзмачування. Загалом в Мілі тут правильно написали. Це не то, щоб це передзмачування, це попереднє заварення. Вірно, вірно, перевод правильний. А давайте глянемо. Мені цікаво, американо чи з водою виходить. Ага, дивіться, гаряча вода. Окремого виходу немає, і гаряча вода подається в нас
з виходів мультиклапана, які тут точно є, ну то два вихіди на дві чашки, то машинка може одночасно дві кави робити. І ця кнопка якраз про це. Так, це шкава. Так, подивилися. Ну, інші напої. Ну, певне, тут американо як такового немає. Ну, правильно, американо – це коли до кави додається вода. Тут такого пункту немає, но дивлячись, допустим, на ціновий діапазон цієї кавоварки, ну, я би і не сподівався, що тут це буде. А загалом, крутий апарат. Основні функції є, ті, що для дома ви будете використовувати, постійно є. З мінусів ті, що я наразі бачу і, ну, розумію, оцінюю, скажімо так. Це дуже невеличкий бачок з водою, дивіться. От він десь, ну, там певне, як на варіанті, той самий літр. Це машинка для одного-двох людей, але можна, звичайно, використовувати і в більшому колективі, але прийдеться постійно доливати ту воду. Загалом, ця машинка нова. Коштувало чи 800, чи 900 євро. За ці кошти це, ну, дуже гарне придбання. То якщо на ринку обираєте нову коварку, я б тут взагалі не сумнівався би і обирав би цю модель. По совокупності якості вона, ну, своїх коштів так точно коштує. От. Ну і цей прикол з демо-режимом. Якщо ви в нього зайшли, то отак легко з нього вийти. От, загалом ця моделька від 6-ї серії майже нічим не відмінна, крім корпусних запчастин, може відсутність підігріву, може там якісь мінімальні налаштування і мінімальні напої, які трохи більше є в 6-й серії. От, це ми якщо рівняємо 60, допустим, 3,50 модельку, якщо ми беремо 65-50, це вже сучасна модель, там додані всякі різні фічі, як то керування молочною системою, то машина може пінити з різною пінкою. Да, та краще, але вона, правда, в два рази дорожче. От. То наразі ця модель коштує своїх грошей і рекомендована для придбання. Я б навіть її наліпив би шильдик «Вибірка Омана», бо, по суті, це заварна система Міліта Нівона в іншому корпусі із крутим брендом Мілі. Одне це достойно. Дуже багато чого. От. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, звертайтесь. До речі, кавоварочка на продаж. Коштує 12 тисяч. 18-го року 8 тисяч пробігу. Домашня, бо інші вони і не бувають. Була в Німеччині в когось дому. Тепер шукаю нового власника. Дякую за увагу. До побачення.